Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. Отже, прем'єр-міністр Денис Шмигаль доповідав сьогодні депутатам про боротьбу з коронавірусом. Після вчорашніх намірів керівництва парламенту скасувати карантин вихідного дня, глава уряду попередив, якщо нічого не робити, то вже за 3 тижні у нас буде 20 тисяч хворих за добу, а ліжка в лікарнях закінчаться. І тоді буде вихід лише один. Жорсткий локдаун. Головне завдання карантинного вікенду – стримати епідемію і дозволити лікарям передихнути і не заходити в авральний режим. Депутати вже від завтра працюватимуть дистанційно через ковід, тому намагаються бути продуктивними. З нами на прямий зв'язок виходить Василь Саф'янюк. Я вітаю вас, Василю. Отже, наскільки я зрозуміла, за останню інформацію депутати не проголосували за скасування карантину вихідного дня. Як вдалося уряду переконати їх у цьому? Вітаю, Олено. Очевидь, і аргументи прем'єр-міністра, і ситуація у монобільшості таки далися в знаки, тому голосів за те, аби відмінити карантин вихідного дня, тут в залі під куполом не знайшлося. Але розкажу про все по порядку. Можемо сказати, що карантинні дні у парламенті тривають. Спікер і його перший заступник хворі на ковід, тож засідання, як і вчора засідання Погоджувальної ради, так і сьогодні засідання тут в залі під куполом проводить віце-спікерка Олена Кондратюк. Власне, сьогоднішнє засідання розпочалось з того, що депутати вітали її із днем народження. Ну і сьогодні якраз іменина. І прийнявши всі подарунки та привітання, вона закликала депутатів до роботи і каже, потрібно нам всім активно попрацювати, адже лише єдиний парламентський день, а далі працюватимуть в комітетах і дистанційно. І тоді вже, власне, дійшла черга і до виступу прем'єр-міністра. Він прийшов разом з своїм кабінетом і докладно розказав, що його уряд робить для того, аби подолати наслідки пандемії, ну і, власне, підготувати всю нашу країну для того, що нас очікує далі. Розпочав із того, що карантин вихідного дня – це не український ноу-хау. Подібні заходи запроваджували, приміром, в Ізраїлі і Туреччині, і там це дозволило на 20% знизити рівень захворюваності. Також наводив цифри, що зараз достатньо у нас ліжок у лікарнях і апаратів штучної вентиляції легень вдосталь, кисню вдосталь, але якщо не проводити ось такі обмеження, які були першого разу на ці вихідні, то нас очікують великі проблеми. І от аргументи і цифри прем'єра до вашої уваги. Якщо карантин вихідного дня не буде забезпечувати необхідного зменшення кількості соціальних контактів, то, за даними аналітиків Ради національної безпеки та оборони, позначку в 20 тисяч захворівших щодня ми можемо перетнути вже за 3 тижні. Якщо не вживати заходів, то вже за місяць у нас можуть закінчитись ліжкомісця. І тоді шлях буде тільки один – це жорсткий карантин аж до повного локдауну. Депутати ж натомість, окрім таких аргументів і доводів прем'єра, хотіли почути, а що, власне, із постановою, яку парламент ухвалив ще 20 жовтня, де було обіцяно і прописано, що мають проводитись безкоштовні тести, а також безкоштовні ліки для хворих на коронавірус, і те, що має бути створений кол-центр, куди можна звертатися усім, повідомляти інформацію про це. На що урядовці запевняли, що постанову парламенту вони цінують, і багато чого вже з неї зроблено, але аргументи від міністрів, депутатів не задовільнили. От їхня реакція. Пропоную послухати. 20 жовтня парламент проголосував план, що робити по карантину. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все чітко. Справді, можете подивитися. Ну, все зрозуміло. Ну, правда, логічні речі. Ми ж там нічого не придумували. Знаєте, скільки з цих пунктів виконано? Нуль. Рішення парламенту обов'язково для виконання. І наслідком може бути в тому числі і відставка уряду. Після звіту урядовців, власне, депутати спробували проголосувати постанову про відміну карантину вихідного дня. За це виступали більшість опозиційних фракцій і навіть частина монобільшості. Але коли дійшла справа до голосування, то на табло було лише 149 голосів. Із монобільшості дали голоси лише 34 народних депутати. Ну а сам керівник фракції Давид Арахамія з центральної трибуни запропонував не поспішати і дати час уряду, аби ті все ж таки довели свої аргументи і те, що ось такий карантин на вихідні дозволить подолати пандемію. Частковий карантин все ж таки краще, ніж повний локдаун. Можливо, він не врятує ситуацію, але є вірогідність, що врятує. Давайте надамо уряду 14 днів чи 20 днів для того, щоб побачити, чи дає це результати, чи ні, і після того будемо приймати остаточне рішення.
Водночас у залі під куполом знайшлося навіть конституційна більшість голосів. 303 депутати проголосували, аби урядовці завчасно попереджали, хоча б за тиждень, коли будуть посилювати карантин. А от питання щодо ФОПів і запровадження реєстраторів розрахункових операцій знову відтермінували. Законопроект, який планували розглянути у першому читанні, просто не підтримали, тобто провалили. Ось такі новини. Олено? Я вам дякую, Василю. Уже це був Василь Саф'янюк, який сьогодні працює у Верховній Раді, яка не підтримала законопроект про скасування карантину вихідного дня. Ну, а під Верховною Радою досі тривають мітинги, є затримані, рух центром Києва паралізований. Обурені люди вимагають від влади скасувати обов'язкові касові апарати для ФОП, а також карантин вихідного дня. Підприємці переконують, саме в суботу і неділю у них найбільший прибуток, тому закриття торгових точок на вихідні повністю знищить їхній бізнес. До того ж, із січня наступного року влада запроваджує обов'язкове використання касових апаратів для дрібного бізнесу, аби вивести його з тіні. На думку самих підприємців, це призведе до додаткових витрат на відповідне обладнання, а також до різкого стрибка цін через податок. Люди перестануть купувати продукцію, обираючи більш дешеві мережеві магазини. Відтак, це призведе до закриття малого бізнесу. Без роботи залишаться десятки тисяч людей. Ми не є такими гігантами, ми мілкі підприємці, так? Тому ми відстоюємо права, щоб нас тут почули, зробили для нас, для перших, других категорій, якісь легкі умови для праці, бо те, що вони нам пропонують, ми їх не потягнемо. Ми вимушені з нового року будемо припиняти свою діяльність. Активніше співпрацювати з мерами та в найближчі 2 роки не запроваджувати касових апаратів для малого бізнесу. З такими закликами до влади звернувся колишній прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Напередодні у програмі «Свобода слова» на ICTV він гостро розкритикував боротьбу уряду з коронавірусом. Каже, маючи час, не підготувалися до другої хвилі пандемії. До того ж, нині, коли країну поглинає не лише економічна, а й політична криза, центральна влада має прислухатися до місцевих урядників і до людей, зокрема перед тим, як запроваджувати карантин вихідного дня. Зроблено надзвичайно мало для того, щоб за цих 8 місяців підготувати країну до цієї страшної пандемії. Тому що люди, які стерпіли 2 місяці карантину навесні, і сьогодні ви пропонуєте їм знову залишитись без їхньої роботи. Але я вам пропоную сьогодні не приймати рішення без участі в напрацюванні цих рішень тих, хто буде їх виконувати. Не нав'язуйте людям дурниць. Майже 12 тисяч нових інфікованих і 159 людей померли. Така сьогодні статистика ковіду. Україна за добовою кількістю хворих уже наблизилась до Франції. Щоправда, у нас не так багато жертв епідемії, як там. У Франції сьогодні понад 500 смертей. Хронологія ковіду в Україні. Далі у фактах. Пандемія не відступає. Сумний лідер за темпами поширення – столиця. Тут інфіковано вже понад 50 тисяч людей. Одужала за цей час третина. За минулу добу нових недужих на коронавірус – 1143, 14 хворих за добу померли. Ковід не збавляє темпів у жодному з регіонів. Стабільний приріст інфікованих залишається на Дніпропетровщині. В обласному центрі на стаціонарному лікуванні нині майже 600 пацієнтів. Запасів ліків в медзакладах вистачить щонайменше на 2 місяці. А ось лікарів катастрофічно не вистачає. Нині до медзакладів госпіталізують лише людей в середньому та тяжкому стані. Іменно ця ковідна хвиля, яку називають другою, гораздо агресивніше і по симптоматиці, і по тим ослабленням, які виникають. На Черкащині понад 750 випадків інфікування за добу. Загалом у регіоні інфіковано майже 700 медиків, а кількість пацієнтів в лікарнях стрімко зростає. 900 ковідних ліжок, які розгорнули в області, заповнені на 70%. Підкошує хвороба і працівників швидкої допомоги в області. Нині 171 людина на лікарняному. У півсотні підтверджений коронавірус. Вірусні захворювання сезонні, їх ніхто не відміняв. Грипу ще немає, але вірусні захворювання достатньо велика кількість. Тобто на даний момент 46 чоловік з плюсом, фактично більша половина вже виходить на роботу, закінчується лікарняні. Остальні, слава Богу, всі нормально, будемо так. За попередню добу у Львівській області коронавірус підтвердили у понад 500 осіб, госпіталізовано 146. На сьогодні перебіг захворювання є важкий, хворіють все більше людей молодого віку. Літація триває від 1 до декілька місяців, тобто людина не може повноцінно працювати.
В Ужгороді сьогодні на позачерговій сесії міськради виділили 5,5 мільйонів гривень на підтримку медичної галузі. Майже 3,5 мільйони підуть на придбання кисневих концентраторів для Ужгородської міської лікарні. Також місцева влада вирішила підтримати підприємців і звільнила малий та середній бізнес від сплати єдиного податку, земельного податку та сплати за оренду комунального майна за грудень. Тетяна Анкудінова, факти ICTV. У Миколаєві родині сімейної лікарки, яка померла від коронавірусу, відмовляють у компенсації. Мовляв, жінка заразилась не на роботі і взагалі не мала права приймати хворих на ковід-пацієнтів, бо сама була в групі ризику. На лікування родина витратила 80 тисяч гривень, однак жодної копійки компенсації не отримає. Та вражає рідних зовсім інше, розповідає Олена Горячева. Минуло 5 тижнів, та Юрій Кулянчиков не може оговтатись від смерті дружини. 65-річна Галина працювала сімейним лікарем і померла від набряку легенів, спричиненого коронавірусом. Спеціальна комісія, яка розслідувала справу медика, встановила, жінка інфікувалася не на роботі, а від чоловіка. У мене виявлені антитіла коронавірусу, імуноглобуліни G. Я переболів раніше, як мінімум 2 або 3 місяці назад. Таке відчуття, що учасники комісії, многі з них, вони прийшли вже з определеною установкою. Вже на 4-й день хвороби рентген показав двобічну пневмонію. А ще через 4 дні жінку у тяжкому стані привезли до лікарні, але не врятували. Галина Колянчикова була в групі ризику через цукровий діабет. Приймати пацієнтів з температурою у центрі первинної медико-санітарної допомоги, кажуть, їй забороняли. Вона не мала права працювати з інфекційними хворими. Краплинний шлях передачі, який передається, вона могла захворіти і в магазині, і в, ну, в будь-якому другому місці. Санітарні лікарі Держспоживслужби, які брали участь у розслідуванні причин смерті сімейної лікарки, з'ясували, за тиждень до хвороби вона прийняла 2 пацієнтів з коронавірусом. Тож, найімовірніше, інфікувалася на робочому місці. Вона була в контакті, навіть якщо вона дотримувала всіх умов, які, ну, маска, як ми говоримо, то ризик виникнення у лікаря надто великий. На порятунок Галини родина витратила 80 тисяч гривень, але жодної компенсації, яку повинна була сплачувати держава за інфікованого коронавірусом на роботі, рідні сімейної лікарки не отримують. Проте не гроші турбують чоловіка, хірурга Юрія Кулянчикова. Каже, усі 2 тижні хвороби колеги не цікавилися станом Галини, а після її смерті спершу вимагали повернути пульсоксиметр. Олена Горячева, Даниїл Сліж, факти ICTV. Індійська компанія розпочала 3-ю фазу випробувань ковід-вакцини. Вже знайшли 26 тисяч добровольців. А от американська компанія Moderna готова випустити майже 20 мільйонів доз до кінця року. Ефективність оцінили в понад 94%. Науковці пояснюють, ця вакцина вчить імунну систему атакувати ковід. Перевозити апарат можна буде при мінус 20 градусах, а не мінус 70, як у конкурентів. Британія вже забронювала для себе 5 мільйонів доз щеплень від Moderna з поставкою вже навесні. Ціну не називають, однак в пресі повідомляють, це приблизно $25 за дозу. Веде переговори про закупівлю і Євросоюз. Та голова ВООЗ вважає, що сама по собі вакцина не зупинить пандемію. Необхідні тестування, відстежування контактів і карантин. Та заохочення людей до обережності. Ми обережно оптимістичні щодо появи інструментів боротьби з коронавірусом. Та нині занепокоєні сплеском захворюваності, особливо серед лікарів. Варто пам'ятати, що вірус небезпечний і може мати довготривалі наслідки для організму. Ну а на рахунку світової пандемії вже понад 55 мільйонів заражених. Темпи поширення хвороби прискорились в Сполучених Штатах. Місцева влада посилює обмеження. Каліфорнія запровадила так звану надзвичайну перерву. Заняття в школах призупинили, відновлення роботи підприємств теж. По всій країні черги на тестування. У Європі карантин теж стає жорсткішим. Фіксують рекордні показники смертності. У Франції 508 людей за добу. В Австрії від сьогодні повний локдаун. Вулиці порожні. Швеція заборонила зібрання більше 8 людей. Таких жорстких заходів країна не пам'ятає. А Естонія не продає алкоголь аж до кінця січня. Іспанія штрафуватиме на 6 тисяч євро прибулих із країн високого ризику без негативного ПЛР-тесту. Натомість Німеччина обмеження поки не посилюватиме.
Президент України Зеленський запустив міжнародний флешмоб з нагоди 75-річчя організації ЮНЕСКО, щоб привернути увагу до діяльності організації і підтримати її цінності. Україна запрошує всі країни-члени ЮНЕСКО доєднатися до флешмобу і опублікувати на офіційних каналах і в соцмережах відеоролики про значення організації для кожної держави. Вітчизняне відеопривітання демонструє всі об'єкти матеріальної та нематеріальної спадщини ЮНЕСКО в Україні. Зокрема, це Софійський собор, Києво-Печерська лавра, собор Святого Юра, резиденція митрополитів Буковини та Далмації, стародавнє місто Херсонес, таврійські букові праліси і давні ліси Карпат, а також Петриківський декоративний живопис. Глава держави нагадав, що ЮНЕСКО виникла одразу після закінчення нищівної війни в історії людства, а її діяльність була спрямована на зміцнення ідеї захисту миру і збереження світової спадщини. Ми, українці, добре розуміємо мудрість цих слів зі статуту ЮНЕСКО. Ми мали величезні втрати у тій війні і зараз захищаємо нашу свободу. ЮНЕСКО відіграє унікальну роль у захисті світової спадщини, щоб ми могли передати її наступним поколінням. Україна пишається об'єктами та місцями, що увійшли до переліку світової спадщини. Далі місцеві вибори. Рекордно низька явка, масштабні фальсифікації та величезна кількість порушень виборчого законодавства. Саме таким був перший тур перегонів за крісло міського голови Дніпра. Тоді, за різними фактами, правоохоронці склали зо 20 адмінпротоколів та відкрили кримінальні провадження. Нині, напередодні другого туру, вже фіксують чисельні порушення, найрозповсюдженіші пов'язані з підкопом голосів через групи в різних соцмережах. Городянам пропонують проголосувати за одного з двох кандидатів, за кого ж повідомлять у день виборів. А вони вже цієї неділі. За крісло міського голови змагаються чинний очільник міста Борис Філатов і бізнесмен Загід Краснов. У виборчому штабі Філатова закликають дніпрян обов'язково прийти на виборчі дільниці, а головне – бути відповідальними, не піддаватись на провокації, пам'ятати про кримінальну відповідальність за підкуп та фальсифікацію результатів голосування. На намагання підкупити виборців взагалі не треба зовсім реагувати, тому що це може бути як якісь, скажімо так, недоброчесні люди, так і якась провокація. Обов'язково прийдіть на вибори, захистіть результат, захистіть Дніпро. Аж до 2024 року з вулиць Києва столична влада збирається прибрати 70% кіосків, які часто своїм виглядом псують всю естетику міста. Планують забрати МАФи біля метро, біля транспортних зупинок і доріг. Боротьба вже почалася, але чомусь вона вибіркова. У героя нашого наступного сюжету демонтували МАФ з усіма дозвільними документами. Майже півроку чоловік безуспішно шукає правди, тоді як по Києву тисячі малих архітектурних шедеврів продовжують і далі працювати. Розповідає Наталя Жуковська. Оце всі листи, це звернення в 6 комітетів Верховної Ради, в прокуратуру, в поліцію. А ще на урядову лінію та навіть в офіс президента вже майже півроку Олександр шукає правди. Каже, у нього незаконно демонтували МАФ, у якому він працював впродовж 7 років. Почалося все з припису, який працівники благоустрою видали власнику ще у кінці лютого. Олександр необхідні документи інспекторам надав. На що отримав письмову відповідь на фірменому бланку, що мої документи занесені в електронну базу. Для мене це означало, що все гаразд, працюйте. Але виявилося все не так. Вже за кілька днів до чоловіка знову навідалися інспектори, цього разу, аби мав демонтувати. Інспектор прямим текстом каже, їдьте на Дігтярьовську 31, домовляйтеся. Та замість домовлятися, Олександр викликає поліцію. Інспектори одразу зникають. Хотіли демонтувати от шиномонтаж, на який є всі документи. Зараз опять визивалась поліція, але вони дождатися не змогли, доблесно всі свалили. Та з четвертої спроби МАФ таки демонтують, причому з усім майном. Його чоловік міг забрати не одразу і вже зіпсованим. Вагончик під час демонтажу сильно постраждав. От, обладнання. Пожалуйста, вода стоїть, все мокре, залита водою. Чомусь саме цей МАФ з усіма документами став поперек горла інспекторам. Тоді як по місту тисячі незаконних об'єктів, приміром, ось біля метро «Академмістечко». А де ваш інформаційний талон? Не знаю. У вас є інформаційний талон? Алло? Що говорити про віддалені райони, якщо у центрі столиці купа порушників?
Від попередньої нашої інспекції Хрещатику минуло понад 3 місяці, але відтоді тут нічого не змінилося. Ось в цих ядках досі торгують або зовсім без дозвільних документів, або з давно закінченим терміном дії. І це при тому, що сумнівні кіоски знаходяться буквально під вікнами КМДА, і нікому до того справи немає. Ось інформаційний талон закінчився торік. А тут понад 4 місяці тому. У всіх продавців майже однакова відповідь. Я вам нічого відповідати не буду. У вас до 19-го року він дійсно йде продовження. Якраз таке можливо робиться. Ви не маєте права зараз вести торгівлю. Інформаційний талон видає департамент архітектури. Контроль покладений на благоустрій. Та пояснити фактам, яким чином відбирають об'єкти для демонтажу та чому по місту така кількість незаконних МАФів, чиновники КП «Благоустрій» не змогли. Працюю я виключно по дорученням департаменту благоустрою. Яким чином департамент благоустрою обирає об'єкти на демонтаж, це ви можете уточнити саме у представників зазначеного департаменту. Саме так переправляють з одного відомства на інше і Олександра. Борьба з цим безпреділом нагадує хомячка в колесі. Ти біжиш, але все одно на місці. Тому що в КМДА скидує на департамент благоустрою, департамент на КП «Київ благоустрій». Сама себе мусить наказати. Поки ж Олександр шукає правди у суді. На місці демонтованого МАФу підприємець поставив новий. Працювати не боявся, бо все робив за законом, цього ж чекав і від міської влади. Та сподівання виявилися марними. Вже за кілька днів з моменту нашої зйомки МАФ чоловіка знову демонтували. У відчаї він написав, ФОП закриває, людей звільняє і не розуміє, чому столична влада душить чесний бізнес. Пояснити ж позицію КМДА чиновники ніяк не знайдуть часу. Наталія Жуковська, Микола Зоценко, «Факти ICTV». Щорічна боротьба з опалим листям. Спалювати, шкодити здоров'ю і довкіллю – це ще й незаконно, штраф від 3000 гривень. Факти знову нагадають вам прості і небезпечні способи, як позбутися опалого листя. З початком листопаду над селами, будинками, на подвір'ях і вздовж доріг – димова завіса. Одні палять листя, інші страждають через отруєння повітря. Медики не втомлюються нагадувати про небезпеку для здоров'я. У Харкові листя поки просто вивозять на полігон для сміття. Згребемо, а потім загрузаємо в мішки і мішки грузимо вже в машину. За осінь тільки на Харківщині опадає 100 тисяч тонн листя. Загалом по Україні назбирається понад 2 мільйони тонн. Воно довго тліє на звалищах. Науковці бідкаються – це нерозумне використання площі і сировини. Людство мало б альтернативне джерело, невичерпне джерело енергії. Ми можемо як топити грубки, так і робити теплоносій. На відміну від міста-мільйонника, родина Лугових із маленької Головківки на Черкащині з опалого листя вже 2 роки отримує користь, виготовляючи біогумус для себе, сусідів і навіть місцевої школи. Зараз привез очередну партію листів і тут якихось цвітів. Будем кормить наших червей. Нет никакой проблемы, чтобы каждый человек не полил это, а создал возле себя какую-нибудь компостную яму, где бы использовал этих червей. Екологично чистым добривом не натішиться Світлана. Жінка показує свій перший врожай, вирощений на біогумусі. Десь кілограм, мабуть, 6. Тут кілограмів десь до 4. 4 десь. Сім'я мріє побудувати власний бізнес на біогумусі і змінити свідомість односельців, аби ті не спалювали листя. В Івано-Франківську його раніше везли на звалище чи палили. Нині ж використовують із користю. На міському кладовищі уже 6 років листям устеляють землю. Люди, які привезли, просто висипали листя в купі тут на території, а наші працівники вже далі його рівномірно розкидають по цій території. Така ковдра не дає промерзати землі. У міському парку на опалому листі навчилися економити гроші. Це досить суттєва економія. Ми не вносимо ніяких додаткових речовин, все природнім шляхом під впливом зовнішніх факторів кліматичних. Це дощ, сніг і доступ повітря. На спеціальному майданчику пошарово складують листя і щепу. Усе це перегниває просто небо і через рік-другий компост використовують для підживлення дерев і клумб. Ірина Цимбал, Тетяна Доцяк, Ірина Тимчишин, «Факти ICTV». Щойно стало відомо, що заключний матч Ліги націй УЄФА між футбольними збірними Швейцарії та України сьогодні не відбудеться. Влада Люцерна заборонила проводити цю гру через спалах коронавірусу в українській команді. Коли матч відбудеться, поки невідомо.
Ну а сьогодні на нашому каналі прем'єра року на ICTV багатосерійний фільм «Козаки. Абсолютно брехлива історія». Це історія про пригоди козаків, справжню чоловічу дружбу, геніальні афери, магію і кохання. В основі комедійна історія про епоху козацтва і пригоди козака Івана у Запорізькій Січі. Вона народилась в горішних Плавнях, а там життя непросте. Жодного драматизму. Фільм з легкістю і гумором. Вигаданий сюжет в стилі історичний екшен переносить глядачів у 16 століття. Простий сільський парубок Іван наважується на відчайдушний злочин. Він краде коштовності у московського царя, аби викупити свою матір з турецького полону. Погодіть. А хто на посту остався? Та українець Іван і гадки не мав, що серед награбованого опиниться магічна сережка царя, яка є запорукою непереможності московської влади. На Івана починається полювання. Однак магічну сережку Іванові вберегти не вдається. Скарб потрапляє в Запорізьку Січ і опиняється у вусі Кошового, роль якого грає Остап Ступка. Присягаюся, якщо ти зараз же не почнеш говорити повільніше, мене знуть. Забрати сережку в козаків значно важче, ніж у царя. Відтак у козаків є не тільки цінний артефакт, але й завдання – повернути маму Івана та не попастись у полон до ворога. Головну роль спритного хитруна Івана зіграв актор столичного театру «Лесі Українки» Юрій Дяк. Його товариша, бравого козака Назара, грає Андрій Ісаєнко, відомий глядачам своїми ролями у стрічках «Кіборги» і «Захар Беркут». Головну жіночу роль – красуню Мар'яну – виконує Міла Сивацька. Її героїня змусить двох хлопців змагатися між собою і йти на авантюри. Это приключенческая комедия по наполнению, по пластике. Это экшенная история. Здесь очень событийный фильм. Все часто меняется, все что-то происходит, все обязательно движется. Очень много юмора, а юмор снимать нелегко. Зйомки серіалу проходили на острові Хортиця, в музеї архітектури та побуту в Пирогові, в Хотинській фортеці, в Бучанському та Коростишівському кар'єрі на берегах Київського моря. Атмосфера козацької доби в кожному кадрі. Показати козацтво, показати життя України 16-го сторіччя весело, смішно та не відходячи від деяких важливих для козаків та для українців традицій та звичаїв. Загальну атмосферу створює побут, переданий в ретельних деталях. Дивовижні козацькі традиції, народні костюми, військові обладунки. Над створенням картини 9 місяців працювала велика команда фахівців. Якість зображення, як в кінотеатрі. Знімали фільм за допомогою професійної техніки, яку зазвичай використовують для повнометражного кіно. Ребята, включаемся! Пригодницька комедія «Козаки. Абсолютно брехлива історія» – це 12 захопливих серій. Їх показуватимуть з вівторка по четвер одразу після підсумкових фактів. Ти готовий врятувати Січ? Він згоден. Згоден. Ірина Шлепніна, «Факти. ICTV». Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах о 18:45. До цього часу я з вами і прощаюся. До зустрічі.